Отже, мене звати Микола Побойвок, я 13 років працюю в IT. 12 років із них я працюю з Microsoft Data Platforms, я координацію Ukraine Data Community Київ. Раніше була конференція Skills Saturday Київ, також був і органайзером, Але я думаю, що після наших цих буремних подій, після перемоги, обов'язково ще будуть конференції. І, і, взагалі, ми зустрінемося всі не онлайн, а офлайн. І я скажу, що я радий вас бачити в цій прекрасній світлій залі. А зараз поки так. Також я являюся ментором львівського IT-кластера, і зараз весь вільний час я наразі мало виступаю. Насправді зараз я займаюся волонтерством для наших захисників для зсу. Ось, тобто з колегами намагаємось наблизити перемову кожного дня. Ось. Тому пару слів про поки я буду говорити, ви можете для себе скопіювати QR-код. Ось і я розповім пару слів про нашу, наш невеличкий волонтерський центр, наш волонтерський рух. Він називається ДІТ. А ми, волонтери з ціклому та інших ті компаній, об'єдналися, щоб наближати перемога. Наразі ми зібрали порядка. Шести мільйонів гривень і на ці гроші куплена допомога і надана, якщо раніше в тому році я починав сам і допомагав лише Херсонщині, то зараз це від суми до Очакова. Тобто багато бригад, багато підрозділів, дуже багато різних зборів, збори на тактичну медицину. І ось, до речі, це збір на тактичну медицину для захисників Авдіївки. Тому в кінці, якщо Uh, ваша ласка. Якщо вас дозволяють можливості, то ви можете по цій панці закинути. Також ви можете приєднатися до нас. Uh, нижче ви бачите uh, Facebook, Дійти, волонтір, Можете сфотографувати, приєднатись до нас і разом допомоги. Так, поїхали далі. Зараз. Зараз, зараз. Так, а чинте на сьогодні? Ми поговоримо про дані, як погані дані впливають на бізнес. Поговоримо саме про, Власне, про Data Quality Management в Data Engineering. Що це таке, з чим його їдять? Про Data Quality процес поговоримо. Покажу демо саме, як можна слідкувати відсліджувати. Відсліджувати погані дані, і, що, і як, от, як е, перевіряти якість даних, скажімо так. Е, також трошки розповім про best practices ну і зробимо разом висновки. І сьомий пункт, як його нема, це ваші будуть питання і відповіді. Ось. Всі ми чули вже давно, що, мабуть, 7, там, 7 років назад казали, що Big Data, Big Data, і що дані дані це вже там, нафта. Ну, це як нафта, да, і порівнюють з нафтою в наші часи. Чи так це? Я би сказав, що так, і на це є два аспекти, тому що дані приміняються в будь-яких сферах кругом. Дані потрібні для прийняття виважених ефективних бізнес-рішень. Це перше. Дані потрібні для go-to-market активності, дані потрібні для створення ml моделей і AI. І зараз про AI ми чуємо кожен день і не раз на день. Ось. Дані потрібні для RD, дані потрібні для аналітики, для behavioral аналітики predictive аналітики. Для customer segmentation, дані потрібні для в продуктових компаній використовується для продуктової аналітики, для fraud detection і так далі, і тому подібне. Це перший був аспект. А другий, от якщо порівнюючи з нафтою, дивіться, коли бензин класний, коли він гарної якості, то й машина краще їде. То вона і не так ламається, і швидкість можлива, і, а, і витрати паливи менше. Заперечалася, правда? От я думаю, що в даних те саме, що якщо якісь відання, то дійсно можна їх приміняти. А, для... Дані можна порівняти для decision-making, сижнмейкінгу робити. Можна на них data-driven організацію будувати, але якщо якості немає, то далеко ти не заїдеш і не побудуєш ml модель і яке тоді рендів буде, якщо немає якості, тому якість це даних важлива. І от я наведу приклад. Є дослідження за 21 рік. За знову я не дійшов, а 21 рік. І як ми можемо бачити, що лідери, лідери бізнесу 50% лідерів не довіряють своїм же даним в своїй організації, і багані дані, як ви бачите, впливають підвищуючи кости. 41%, підвищення костів за неякісних даних. Ну, як на мене, це дуже багато. Аналітика відповідно страждає теж на 41%. Ну і далі, і далі і тому подібне. Тобто, ми бачимо, що це репутація. Тобто, репутаційні ризики для фірм, для організацій дуже великі це 33%. І все це із за неякісних, із -за неякісних даних. Тут є посилання, ви можете його власне, там відкрити і повністю цей репорт почитати. Добре, якщо у вас неякісні дані, то що ж з ними робити? А в цьому якраз нам допоможе Data, Data Quality Management. А якраз в цьому допоможе. Що це таке? Це, набір технік, які допомагають нам підтримувати якраз якість е, даних, е, допомагають нам моніторити якість, допомагають нам підтримувати, допомагають аналізувати їх, е, чистити ці дані. Підтримувати в належному чині їх, е, щоб вони були свіжі, щоб вони були консистентні, щоб вони були релевантні. Е, в Data Quality Management існують такі от параметри, параметри якості даних. Їх взагалі там виділяють більше десятка, а ми поговоримо про основні, самі, самі основні. Це consistency, accuracy, completeness, validity, uniqueness і timeless. Ці параметри потрібні, що вони роблять? Вони знову ж таки допомагають нам аналізувати кожен з, е, кожен, скажімо так, зі своєї сторони, е, по показує нам е, деяка помилка, наприклад, да, і допомагають е, таким чином покращувати нам дані. Тоді в наступному слайді розберемо euh, ці параметри один повз один. Комплітнес. -по e, що таке комплетнес? Комплетност нам говорить про повноту даних. E, що це таке? Простими словами, комплетності e, нам говорить про те, що важливі, саме важливі поля повинні. В базі даних, в да, табличкій базі даних повинні бути заповнені. Це не тільки, ну, дивіться, коли ми говоримо про data Quality, це може бути не тільки база даних, тому це може бути будь-який будь інший сторіч. Для просто для розуміння, да, що атрибути повинні бути заповнені, важливі атрибути. а Бувають, значить, комплітнес буває. Вийде. Буває комплексно, що взагалі таблиця там повністю не заповнена. Буває комплексность таке, що а, нам показує, що тупле компленності, що не заповнені. Всі весь рядок, да, о, оки сущності повністю не заповнені. Або, може бути колонка повністю не заповнена. Я, для прикладу, взяв просто. Створив таку невеличку табличку а, контрактів. От, наприклад, да, у нас є такі колоночки: контракт ID, first name, last name, і е, е, started from і finished to. І як ми бачимо, null, на, Оце, наприклад, компенсинг, що незаповнене заповнене важливо поле. Якщо це у нас контракт, ну, наприклад, да, то і незаповнене поле, ну. Початку контракту, то і от це важливе поле. Як ми можемо робити аналітику? Якщо це, наприклад, CRM-система, да? як ми можемо, не знаючи дату початку або, наприклад, кінця і так далі, як ми можемо якісь пропозиції робити чи, чи щось інше. Це приклад, далі на демки я покажу не більше. Так, наступна у нас dimension. Акуринсія відповідає за точність. Точність це така акуратність вводу даних. Тут мається на увазі, наприклад, від, якщо це прізвище там EBA, да, то от перша літера ми що ще там, з великої літери. Це точність, я би сказав, вручного самовведення. Uh, тому що коли ми щось на слух вводимо, там можуть виникати помилки. Uh, ми плутаємо, чуємо звук і не ті букви там вводимо. Буває так, що замість адреси, там, якщо в полі адреса да, там є uh, номер там 90 можемо можемо 9, 9, о, буква, да, буква О, замість нуля. Або, наприклад, ну в телефонах те саме. Або, наприклад, номер 90. там будем, Ми вводимо там, а наприклад, 9 замість нуль не добуваємо. Тобто а, це ось такі приклади. Саме одкуренці саме важко виявляти. Ось. Uh, тому, що, uh, тому, що це саме помилка, як я казав, ручного вводу. Часто до цього. І, і от дивіться екзампл. Екзампл, наприклад, подивіться, будь ласка, контракт ID номер 5, да? і тут ми бачимо, uh, бачимо дату. 0,1, Якщо це. Дивіться, якщо це ввод нас іде саме Data Picker стоїть, то ок. Вряд ли ви в якщо це, наприклад, система SQL Server Там мінімальна дата 1753 рік. 1 January. Ось. А якщо це. Має SQL, то там якраз перший рік нашої гри можна ввести. Також це не заповнює, в тому числі не заповнені поля. Сюди підпадає от то, що NULL, Те, що ми бачимо, NULL, NULL, це також підпадає під цю ж помилку. Насправді, зато тобто вони помилки це якби можуть пересікатися. Так, далі дивимося, що у нас. Consistency. Consistency – це параметр data quality, який показує різні дані, начебто, одної сущності, Верно, так, це дані з різних систем, так, які приходять з різних систем, але дієї сущності. Дуже яскравим прикладом може бути звіт, наприклад, про продажі. От є клієнт, і в нас є там продажі. Uh, в одному звіті ми бачимо, що людина продала 6, я продала, купив щось, в нього 6 замулень. А в іншій системі ми бачимо 8. І от як зрозуміти. Тобто в CRM одні дані, наприклад, а в OTP-системі там 8. Оце вам консистенція, uh, да, помилка. Також от на прикладі цьому я беру, наприклад, Currency Cod. Uh, Повинен бути, наприклад, ну, в той системи, скажімо так, заходить. Э, код це код вже э, ISO, так? Э, UR. А з іншої системи. Ну, наприклад, це був ручний ввод, Взагалі там в файлі хтось менеджер там э, щось понаписав вручну. Потім зводиш і. І не... потім звести краю, думаю. Ну, все це можна виявити, звісно, але. Є такі Так, далі. Далі. Можливо, будуть питання. Якщо є питання, то я думаю, що можна було пів відразу задавати. Якщо не проти модератори Ну що я провик до такого живого спілкування більше. Далі. Так, я думаю, що можемо задавати питання. По ходу можна буде, так? Звісно, так? Так, добре, тому що, якби... Я ж кажу, я привикав, що коли ми офлайн, коли от така жива дискусія. А так трішечки важкувати. Добре, валідіті, що ж це таке? Uh, validity в нас відповідає за правильний uh, за правильний формат даних, за правильний тип даних, за правильний рендж. Uh, тобто. Ну, якщо ми говоримо рейдж, наприклад, uh, ми вводимо якісь дати, наприклад, uh, давайте так, якщо це замовлення, да, це, якщо це замовлення, да, якщо фірма. З 2000 року почала працювати, то як там можуть взятись дати з тисяча з п'ятдесятого року? Ну, наприклад, да? Там дати будуть нормальні. Якщо це ми вводимо рік, там теж рік або рік народження або. Ну, так, да, нехай буде рік народження. Ну, не може. І це, наприклад, не історія там якась, да, а це все ж таки жива бізнес-система. Ну, не може там бути в людини рік народження тисячу тисячу вісімсот, якийсь десятий рік, наприклад. Люди стільки, на жаль, не живуть. Ось. Чи там, наприклад, якщо це вводимо там. Стать людську, да? чоловік-жінка, ну тобто, а от дві статі. Ну, хоча вже більше, там придумували. Але все ж таки, да? от дві статі: чоловік або жінка. Тобто, це ось це вам Е, Що стосовно формату даних, ну, тут ми дивимось на, на, наприклад, на ті ж самі дати, якщо нам чи для звіту, чи для, для, для бізнесу, да? для прийняття рішень, потрібна просто дата. То ну, тайм вже не потрібно. Так. Якщо це в нас список чогось, то можливо, треба взять дані. А, щось перечисляється, наприклад. А, то можливо, інт треба, можливо, тайні інт взяти. А, ось. А, ну, якось так. Добре, приклад. глянемо зараз приклад. А прикладом знову я беру е, дані. От якраз за формат і за. тип. Ну, і, я вже це наводив е, в іншому, да. Е, тут також наведуться п'ята, е, п'ятий контракт ID. старти 0 01 Все це ок. Якщо це, якщо це MySQL, наприклад, ну, можливо, інші бази даних. А якщо це SQL сервер, то це навік. Ну, що дані з 1753 року, як я говорив раніше. А як може це, це прийти до нас? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про Data Warehouse? Наприклад, ми з MySQL вивантажуємо якийсь текстовий. Текстовий файл, і це в нас є до uh, Data Lake, наприклад, потім воно приходить до нас вже в стежні у нашої бази. Після цього ми ну ми не зможемо насправді ввести. Uh, ми ще поговоримо про дата, про uh, профайлін, так? Про дата профайлинг, і там просто ну ми, ми не зможемо ввести, тому що мінімально 1753 рік насправді. І а це буде системна помилка. Просто при створенні таблиці потрібно вибрати правильний тип даних і при і процесу насправді в даному випадку. Да, нам просто кейсвеном треба буде. Якщо ми бачимо, що є такі дані, да, то ми їх переводимо. А, ну, Тут що бізнес, наприклад, скаже. Або в 1753 рік, або а, це може бути дата початку бізнесу і, і так далі, і тому подібне. Або можливо, поле null залишить. То тут уже бізнес може навіть підказати, що з цим зробити Поїхали. Поїхали далі. Таймлінс. Про що це говорить? Ця, цей параметр, да, цей Dimeшн говорить нам про те, що а, дані. Ті дані, які потрібні для прийняття рішення, по відповідний час, і вони повинні бути. Якщо їх немає, ну це якби це є помилки. Тобто, якщо в нас ну, це один із, одна із характеристик, так? Да? тобто, якщо звіт у нас місячний і з бізнесом. Є домовленість, так? І це, як правило бізнесу. Що 1 числа ми бачимо дані за е, минулий місяць, то е, там певний звіт повинен бути дату. Якщо його немає, то це е, тайм, е, то це якраз... то ось цей параметр тайм ну, допомагає нам відслідити відслідити, відслідкувати ось це. Uh, також це не заповнені поля, дата uh, тайм uh, поля. От uh, на прикладі ми можемо бачити. Uh, там Петро Карась, шо, шоста. Uh, контракт 1, номер 6 Старт да? фром, uh, uh, не заповнена і фішту не Два поля. А ми йдемо далі. Так, це воно. Ми рухаємося далі. Data да, да, Quality Rules, репозиторії. Що це таке? Це табличка, яку а, можна вести, наприклад, в жирі, можна взагалі Excel ввести. можна ввести в базі даних, створити табличку. Але бажано, щоб доступ до цієї таблички був а, бізнеса, бізнесі, такий бізнес стейкхолдерів. І... Дейта спеціалістів, тобто data технічних спеціалістів. Що ж це таке? в них ми зберігаємо назву об'єкта, на суті, це таблиця. Потім назву атрибута і прописуємо там правила. Відповідно, це ренджер, те, що я говорив раніше, про валідіті. І в майбутньому можна а, автоматизувати все це діло, так? І а, ці правила або не порушувати, або якщо вони десь порушуються, то таким чином відсліджувати. Навіщо це потрібно? Ну, як ми бачимо, що, щоліті, як би страждає це факт. Хотілося би бачити краще дані на проєктах. Багато організацій робить quality, тобто слідкує за quality, за, за якістю даних ad hoc. Тобто є проблема вирішили. Нема проблеми, або хтось не побачив. Стейкхолдери не передають що є даних. Або, як ми вже знаємо по дослідженням, що авторитетні а, лідери бізнесу не довіряють своїм ще даним. Так, ну це не, не є гуд ось. А, ось таке адхок да, підтримка data quality, це витрата часу і зайвого часу, і витрата а, а, витрата грошей, скажімо так. E, тому бажано створити таку табличку, і я показую це екзампл. Коли в нас, як я казав, що є dimension, там, наприклад, consistency, так, object-type, атрибут наприклад, це currency, і от ми пишемо, що currency повинна бути повинна бути з ліста. З is, iso so values так. Якщо є це правило, то він відповідно uh, його uh, допомагає нам дослідити, uh, побачити, що є в нас помилка, і, і підтримувати uh, підтримувати якість даних. Там от валідачі, uh, наприклад, date Date from повинно бути від uh, більше, ніж 95 рік. То 95 рік це може бути цифра там, Дата заснування фірми. Да? Не може якісь операції по фірмі бути нижче 95-го року, тому що фірма 95-му році заснувалася. Консистенція, да? gender uh, Може бути там uh, да? мейл-фемейл, наприклад, компетенція, uh, атрибут, да? uh, Атрибут name, так. Name і с да? тобто, відповідно, Ми, коли робимо дата профайлінг, то і коли створюємо, наприклад, табличку. да, То ми можемо цільову табличку вже створити з not-nal. Обов'язково. Бо що це мандатері? Поле і ну, це допомагає нам відслідкувати. Ну, ще, приклад, validiti, да, що імейл, e адреса повинна бути в правильному форматі, щоб була там, наприклад, да, по паттернам, там, собачка повинна бути. Микола, а щось. тут питання з'явилося. я е а, Це мені відкривають чатик і чи. Давайте я озвучу. Як дата валідації, дата інджестом, е одна команда вас займається. Іще раз, останнє щось не буде. Що... Як дата валідації чи дата інжест? Одна команда у вас займається? Питання від Григорія, можливо, Григорій, ви розб'єте... Я можу так да, сказати добрий вечір. У вас займається одна команда. От всім тим, що ти зараз розповів, дата інжестом і дата валідацією, і ви створюєте якийсь golden dataset чи кожна команда робить uh, все on, on their own? Угу, я зрозумів, питання. Е, дивіться, насправді, якщо є у вас там е, тестувальники, qa інженери це супер. Е, якби, Але я зустрічав за 13 років, е, що ну, проєкт невеликий, да, невеликий супер там дата проєкт. Е, бо там виростають qa інженери саме заточені, скажімо так, на дані. Не класно все це перевірять. А коли ти типу, невеличкі проекти, да, де там. Uh, Вся команда 10 чоловік, наприклад, да? і там один-два дата-інженера, наприклад. Це максимум два, то й один дата інженер. А, uh, То не говориться вже за, за QA. Або QA може попросити, а перевір там звіт там, чи що ж. А вони реально не розуміють, що перевірять. Ну от тобто, ну, або не працювали з даними, або я не знаю. тому Я до чого це веду. Що це, те, що я показую, це практика. І це практика саме для нас, ну, для дата інженерів Оцю табличку створити це що... і підтримувати. Насправді не важко, коли це починається спочатку, коли у вас не, не 200-300 вже там. А коли от спочатку починається, то це легко і просто підтримувати потрібно. І далі я покажу, що далі буде демо. Я покажу прості скрипти, які нам допомагають. А ще підключаємо Power BI, наприклад, да? і ви просто там, не знаю, на роботу пройшли, наприклад, чи підключились і на роботу, не хтось не Ви підключилися і просто на Power BI глянули, і бачите, там помилка. А якщо у вас ще, типи. Це типова помилка, то ви вже знаєте, які вирішать. Ну, якось так. А, то, він повів на то, питання, то, чи не? Хорі well, окей, okay, okay. так мабуть, ну я зовс не зовсім це питав. Я саме питав. Ну як, от ви якусь фічу, про продукт робите, і ви і у вас це як централізовано? Хтось, ну ви робите кожна команда, яка робить які якусь фічу, вона і робить, займається валідацією, або це якось, от, у вас я не знаю, вашій організації у вас є якісь. Один, я не знаю, якийсь аквізішн команда, яка бере і підготовлює якось. Там є дата-інженіри, якісь не сорі, дата-аналісти, які, які передивлюються ці дані. Ну, от якось так. чи... Та я зрозумів, ну ти дивіться, тут проект від проєкту, є великі проєкти, є тобто я працюю в різних де є там одна, друга команда, а є маленькі бувають проекти, що ти сам все робиш. Тут більше от я повторюю що самим от, як за цим слідкувати. Окей. Okay. Тобто а, якось так добре. Тут є ще одне питання: А чи не легше встановити правила при вводі інформації, тобто контролювати це в момент вводу? Це можна. Коли маленька-маленька, маленька ще тільки зародилась фірма. Але коли дивіться, коли зароджується фірма, якийсь бізнес, то вряд, чи це буде система. Це буде Excel. -ка. Це буде Google а, ну, Хто давно працює, той бачив це Google Sheets І бачив, як там вводяться дані. Дані там вводяться, от, там акуренції порушено 100%. Тобто спочатку починають там щось, щось наче, правильно, там, а потім пішло-поїхало. От тут description допишу, а потім description 2, а потім от воно якось. А, ви знаєте, є ж прислів'я гарне, що культура. Це не прислів'я, це одна з людей, така достойна людина сказала, що а, культура є стратегію на завтрак, так? Да? На сніданок. E, тобто, ну, і так, і ні. Якщо ви починаєте свій бізнес з системи, я не думаю, що ви з цього почнете, бо це дорого. да? Будь-який бізнес починається з от, з листочка. На листочки ще спишеться, а потім, коли розростається, з'являються якісь гроші, інвестор, і тоді вкладаються гроші в інформаційні системи. Це перше. Друге, розростається бізнес, з'являється в кожного департамента своя система. так? Тобто... Ризики, наприклад, от банк беремо. Да, там є департамент ризиків, департамент там, страхових, там ще, ще, ще куча різних департаментів. І виходить так, є скорінгові системи, є по кредитам відповідають, по депозитам. І виходить так, що у кожного департаменту ще є е, цілий зоопарк систем. І, і тут якраз проблема. І я про це буду трошки далі говорити, що а, тут треба знайти. І домовитись, а це часом важко зробити між департаментами. А яка ж система як Golden Source. Тобто в одних типи, ну, якісь там типи, да, умовні, по одному записано, в другому по-іншому. А, а якщо є що, то і ти садиш на DVH як розробник, як архітектор, ти це все зводиш і до ну, ну, стараєшся це нав... навести лад, стараєшся це привести до. А, скажімо, ну, до справочника такого, да, який влаштує всіх. Але часом це важко зробити. Відповів, чи, чи не дуже. Так, дякую, зрозуміло. Ну, просто я мав на увазі, що все ж таки я більше ну, зі свого такого опиту стикався з. А скажімо так, з такими задачами, коли вже побудовані якісь транзакційні системи, в принципі, там все вирішується через саме довідники. Мені зрозуміло, коли зводиться все в один датаверхаус з різних систем, то тоді, да, дійсно, це ну, тобто тут... так, дійсно, все виникає. Дякую за різні. Да -да -да. Тут саме, саме про це, що е, коли одна система, це все в ок, а коли їх багато, то там виникають якраз проблеми. Добре, трошки рухаємося далі. Так, а тут є ще одне одне питання від Наталі. Так. А, в прикладі про валідність, та два Івана перекути поле з різними руками контрактів. Як тут щодо валідності? мені повертається назад, любов я. повернусь. Там, де валіді. Зараз е, перекоти поле. Так, валідність, а я ж про це говорив про цю валідність. Uh, тут все, а ще раз що чекають? Саме старте фронт, чи, чи що цікавить? Наталя, а вас тік вас цікавить чекає... тут чим нас? Тут було питання, чи в от в цьому прикладі є різні роки контрактів, і та як тут щодо варідності? Два перепити з різними руками вийшлось? <зв 'язок> а, зачекайте, а це ми або не дійшли це так. Я не знаю, я вибачаюсь, може перепригнув. Був слайд, я не знаю де він дівся. А, Це якраз про Юнікнес. І ще таке поняття: юнікнес. А, дивіться, виходить, я вам так розкажу: а, ви бачите мою да, стрілочку біга? Так, видно, видно. Добре, добре, дивіться, все це дуже гарне запитання. Дякую, що звернули увагу. Дивіться, тут 5 і тут 5. І оце якраз Unicus. Uniqueness Uniness у нас параметр dimension, який відповідає за те, щоб не було, не було дублікатів, або допомагає відслідкувати дублікати. Дублікати бувають двох типів. Перший дублікат більш простий, коли повністю от всі, всі колонки, ну, тобто вся строчка ідентична, да? строчка, якби ось ця і ось ця ідентична. Це ок. А, тобто відслідкувати можна, один дубль можна грохнути. А друга, от, другий тип це коли, от, як ми бачимо тут в прикладі, що да? наче 5.5 Іван, прикрити поле, UH UH, а от дати от, різні. І це також вважається дублікат. І з ним треба, ну, коротше, їх відслідкувати не так просто, але є от такого роду дублікати. І Потрібно просто виявити, проаналізувати і виявити, чому, чому так сталося. Можливо, це не дублікат. В демо я покажу, де це, якби... На прикладі там, то не дублікат. Але. Ну, от так. Відперю. Наталя пише, що так. Добре. Тоді рухаємося далі, бо час біжить. Так, це були. А оце якраз Unicus, а це він і був. Я не знаю, можливо, я пропустив його, тоді вибачаюсь, но я вже відповів. Бачите, що це та тобто а, а, дублікат. Так, тоді. Таймс ми говорили. Data, це ми говорили, це говорили. Data quality процес. Ось. Під цією парасолькою, парасолькою да, є такі підпроцеси, Це Data профайлінг, це data Quality Analysis, це Data коліті curanzing і data Quality Monitoring. Коли ми говоримо про Data профайлі, то тут ми говоримо про аналіз саме метаданих. Тобто от, заходить на основа табличка в стежі, наприклад. Да? Ми очами дивимося на цю табличку, на дані дивимося. які там... Це може бути просто варчар, да, насправді. ну, Всі поля варчар. От вона заїхала, як я, да, із текстового файла. Там. А ми дивимося, ага, це дата, значить, повинна у нас бути дата. Ми, ми дивимося знову, де важливі поля. Ми слідкуємо з ленз, да, тобто довжину поля. Тобто, вже створюємо свою табличку, да, нову, саме цільову, да, де ленс буде ну на що нам тисячу чи там не знаю варчар Макс так якщо у нас там записано знову ж таки тип людини там наприклад або я не знаю там чоловік чи жінка от там 10 ленс достатньо якщо це гроші то надо Precision да щоб був щоб два на що нам там 20 наприклад і так далі тому подібне також ми дивимося на праймі key, ми дивимося на референси, ми аналізуємо аналізуємо, беремо там саму базу даних, які є в неї, які є схеми, так? таблички і так далі. І тому подібне. Це відноситься дата-профалі. Data, data Quality Analysis. Тут якраз ми робимо. ЗСО таку. Проводимо аналітику. Да? Аналітику, от саме е, ось цими дайменшинами, які я е, згадав, згадав, показав да, раніше. От Проводиться дата аналітика. Е, далі, відповідно, якщо ми бачимо, що е, коліт наша страждає, то ми проводимо такий клінінг. да. Ми прибираємо помилки, ми дедупліка, дедуплікацію даних робимо. Е, убираємо інконсистентність, тобто робимо, щоб дані були консистентні. І далі ми е, моніторинг. Е, моніторимо, щоб це не повторювалось. І я вас трошки розчарую. Цей процес повторюється. Він, е, він такий, знаєте, як. Е, Uh, він як колесо, да. Тобто це постійний постійний процес. Data коліті це постійний процес. Ось. Тобто потрібно Постійно, системно, не network, а бажана система, але дивитися за data колі uh, для того, щоб покращити, покращити якість даних. Ось uh, Але. Або не але, або скажу, що є просто системи, які допомагають робити насправді. І всі великі вендори мають такі системи. В інформатиці це своя система, в є система, в SQL uh, сервері є своя система, DQS uh, Data Quality uh, uh, Services. Ось в Таленді своя система. Uh, Зараз є різні. Рішення free рішення, тому можете це погуглити Tools І подивитися, можливо, щось можете приспособити для, для, для себе. Є системи, які дозволяють там чистити дані, є системи, які дозволяють все робити, тобто і моніторить, і, е, і аналітику проводить, дедуплікацію і так далі, і тому подібне. Ось. А зараз, що у нас? О. А зараз демо. Покажу демо. Добре. Може є питання поки. Так, Микола, це все питання від Дмитра, яка система в Oracle. Oracle. Димов це ж легко робиться, а Google і, і можна. Ні, це мається на увазі, просто ти в процедурці пишеш якісь дата рули чи це якась прям система. Це система. Mm -hmm. От, а те, що я назвав, це система, вони дорогі, вони, вони за гроші, ну я не, не за гроші, то, що я казав Фрі. Mm там -hmm. Монте-Карло можна глянути, наче не за гроші. Я, я їх не юзав. Тобто, то, що я роблю, мені достатньо. Я зараз покажу там вюшки різні. Так? Цього достатньо, щоб там, прослідити за собою. Підтримувати собі культуру таку. і... Культуру, скажімо, де да, да так поняти. Ось. Так. Може ще є питання. Я пока. Э, як стоп -шеринг. Да, Стоп. Так, і зараз я э, заново шерискін. Так. Э, видно зараз нас э, SQL Studio? Так, все mm. видно. Видно, uh -huh. добре. А, дивіться, я покажу на основі э, SQL сервера. Тому що Microsoft технології мені ближче, але це все ж можна зробити і в MySQL, і в Oracle, і в Postgre, і навіть тут вже up to you, Навіть якщо ви зберігаєте їх там, чи в файлах, чи в паркетах, і так далі, і тому подібно, на деталей, як я думаю, це теж можна зробити. Добре, дивіться, що ми зараз розглянемо. Є така база, демо в мене так, є таблички там. Представимо, що це ось стейджень наш, де Та табличка нам достатньо. Stage STG Orders, STG Products і customer, Кастомер. Ось. І, в нас є там DVH таблички, таблиця фактів, наприклад, це orders, і два dimension вот, customer і products. Суденько подивимося, що за дані. Наприклад, то що я говорив, заходять дані ось так. Бачите, верчаф та і все просто. Але якщо ми навіть подивимося по іменам, то бачимо Order date, да, значить, тут Data, тут айдішка Може бути інтежер, може бути інше. Да? Там о, uh, Unit Price, так? Uh, відповідно, це повинен бути uh, там з precisоном якимось, да? Uh, 18.2 там чи який інший. Шип-дейт повинен бути день. І просто подивимось, да? тут. Ну, от що я говорив, да? Це ось інтерв'ю, відповідно, повинен бути це, от дата, дейтєм. Це ось uh, quantity значить, це інтежер, наприклад, або Tiny Int можна створити Sales, да тобто з precisом. Ну, це так, зглянули. Цього uh, достатньо. Тепер, от, якщо ми говоримо orders, да, дивимося, що тут у нас. І тут те, що я казав. Дивіться, тут нал, справді тут uh, не нал було, це все ж таки демо версія. Тому тут. Uh, Тут нал, це порушення, да. Тут not null, тут not null, повинно бути і, і, і так далі. Але бачите, що стосовно ну, той самий профайлів, да, що ми робимо? Ми подивилися дані, і відповідно до даних, до типів даних, до їх формату, які потрібні бізнесу в майбутньому, да, то ми створюємо такі ж е, поля поля з такими типами, з відповідними типами. Тобто, ну ви бачите, sales десь Наприклад, Discount ось Decimal 18.2. Що там, ship-date, це date. Ну і так далі. Тут ось product name він у нас такий ось 6. Тому so, Warcharp 200 взяв, все інше там менше. Ну, і дивимося, що дані потрапили сюди, дані є. так тут Окей, це позаливав. ну customer products те саме. Тепер я покажу вам вюшки. Які нам. Ну, так, перше, це Unix покажу. Да. Uh, Unicess, а, тут же щось є. Хоча їх відкрити треба зараз. Uh, Unicness, я покажу. альтер так, Alter, uh, took. Так. Так, дивіться, що нам потрібно для цього. Чтобы узнать, есть ли дубли, что мы делаем? Во-первых, мы досліджуємо поля, которые нас интересуют, которые важны. Например, order ID. Видите, продукт name пішло. Ну и далее. Мы рахуем count distinct в order ID. Затем мы рахуем count order ID. Ну, і тут, коротше, віднімаємо. По суті, повинен бути 0. Так, це буде означати, що немає дублю. Зараз ми подивимося. Чи немає. Насправді там, ну, я зробив, що є. Так. Що ми бачимо? Знову ж таки, ми бачимо. Назву таблички нашої, так? Назву атрибута, тобто поля. Яке? Тобто ми можемо там розширити і додати. І насправді взагалі можна зробити е, динамічно. Це можна там обернути в процедуру. От коли у тебе є репозиторій з validіті, е, да, то там можна додати поле да, от, і просто е, створити процедурку і динамічно вигрібати дані, і, і все на цьому. Тобто. Це знаєте, один раз заповнюю, і воно вже працює. Що uh, ми бачимо? Ми бачимо, що, наприклад, customer, customer кастер нейм. 795 записів. От, просто count 795, і distant count 795. Коли ми їх віднімаємо нуль, так? Ну, що це говорить? Говорить, що з цими даними проблем нема. Все супер. У нас є проблеми, ось в Words є. Проблеми, і є проблеми з produктом. Далі, те, що я говорив, покажу відразу ж, да, от по е, в'юшку. Тобто не в'юшку, а е Power BI. да, Ми тут новимо. А ви можете там по-своєму його створити, це ж неважко робиться. Тобто, от прийшли на роботу відразу видно, там вона вели дані, наприклад, а можливо, он у вас це висить у запабліші взагалі. Я тут де стопом користуюсь. Тут от візуально видно, що є проблеми. Класно, але показує, яка проблема. Ідемо назад в студію. От є проблема з проблема з продукці, да? А Що ми робимо? Ми робимо а, от такий скрипчик. Просто дивимося. Чик. Є. Е, так, про... от, наприклад, продукт. Uh, да. що Сергей ще навида. Пише страхе, що не видно Power B. А, от я проговорив, а його не видно було, да? Mm -hmm. А давайте тоді, я не знаю, тут покажу, а потім э, зачавкую що зауважило, бо я це то говорив. Я, погов... я покажу тоді тут в студії, так, а потім Power BI стоп Share зроблю, і заново share саме Power BI, добре? Ну, я думаю, що добре. Бо так. Дивіться, от, от, такий от скрипчик. Я думаю, що ви там, хто з користувався, звісно, не взяли. Ми бачимо, що це дублі. да, Ці продукти в таблиці Stig прод... Products, ст... це дублі. да. Беремо, наприклад, от я не щебру старт, так, ну, ось цей продукт, так. І дивлюся я. Так, екзекют. І дійсно дивлюся, що е, беру. Беру, дивлюся, що вже ну, очима, да, що ага, це дійсно дублі. Можна взяти ще інший продукт. Там один, другий, третій. Подивилися, що природа помилки така сама. Ось. А тоді вже можна прийняти рішення, ну як його чистити і так далі. Це все легко чиститься, коли е, повний дубль, повний повний дублікат, так, да? То. Просто ми використовуємо. Де тут у нас Ага, ось воно. Ми використовуємо REM number over. От, і просто ось скрипт невеличкий, який допоможе нам вилучити Лишнє дані. Я думаю, що це зроблю зараз. й подивимося. А, ви ж не бачите, так? Да? Вибачте, тоді не зроблю. А, тоді я зараз стоп-шир зроблю, і мы с в Power BI. Так. ще, Знову поки мені ж до питання задати. Так. ще. Вийду зараз Power BI. Absolutely. Зараз вийду, так? Да? Uh -huh те, що я показував, просто графіч, графічно люди краще сприймають, тобто ми робимо рефреш. так, Ну просто Просто от візуально видно, що в нас є проблема. да, Проблема у DVH Products, там STG Products, DVH orders Ну, там, якщо у нас набагато більше, то ми це бачимо. Відповідно, коли ми натискаємо сюди, нам може показати, яка кількість да? строчок. Є проблема, так? Ну і відповідно ми йдемо тоді в нашу студію і починаємо вирішувати. Микола, а можна ще питання, будь ласка. Так. Тут Андрія питання: як перевірити 2000 таблиць на 330 колонок? На 330, я думаю, мало бути. А може, 3300? Ну, якщо це скріселі, то 255 колонок найбільше є обмеження. Андрій, мали на увазі яку цифру? Напишіть або змені. Ні, я розумію, що це може бути інше. Це не sql сервер, це може бути друга база, де підтримує більше. Uh, все це робиться скриптом. Скриптами можна. Ну, я не думаю, що 2000. Uh, я бачив систему де 2000 таблиць. Там, чесно, там, я чорт ногу сломить. Там е, юзається е, реально набагато менше таблиць. Ось. Е, ну, я можу помилятись. не, не знаю. Но можна написати, напишіть, яка це система, хоч. Це SQL сервер чи ні? Андрій ще тут ви? 2000 ще близько 3. А, Вертика. Ну, на принципі, підход той самий. Е, можна процедури, не обов'язково що все від, відразу, ви не перевірите, звісно. але Там е, можна поступово. Е, але якщо це Вертика, тобто можливо. Можна подивитись в сторону все ж таки, не рукописного чогось там, таких простих рюшек, да? а все ж таки поставити якусь систему, яка підтримує вертику, яка вам допоможе з детакволітя. Підтримати детакволіті. Ось так. Але якщо хочеться самим, то це процес ну, це поступовий процес. Ну, 2000 відразу ви не перевірите. Але поступово таким же чином все це робиться. Відповів на питання. Ще Андрій чи це брейтк. Ага, все пишеш, так, Все добре. Так, дякую. Добре. Е, так, тоді заново переходимо в. Стопшер. Вибачте, що так вийшло. У мене, між душі та шарине, так. Е, е, дивіться, друга. Я, я не пам'ятаю, чи я вилучив. Давайте вилучу. Я думаю, що нічого не сламаю. Так, е, а, я вилучу саме для цього продукту. Ну, можемо все вилучити. Нехай для цього продукту, Тобто, якщо ми глянемо тепер е, чисто з цей продукт, да, то він вже буде один. Да, один. Ну, а якщо не для цього просто тут то брать, але вдруг я щось зламаю, не покажу далі. Добре, тепер дивіться, ми бачили, що проблема також в ордерсах. От дивимося, чи це проблема, чи ні. Е, ну, ми бачимо, да, що в нас дійсно є дублікати. Ми беремо два якихось значення і також перевіряємо їх. Uh, просто елементарний скрипт. Uh, беремо ордер ID, наприклад, перший ось цей, да? і дивимося. Ну, наче як дубль, да? ну, так. О, oh, а тоді бачимо, що це ордер Quantity, пішло, воно різне. Sales різне, Discount різне. Ship mode однаковий, а далі знову не однаково. Customer name однаковий. Product різний. І ми просто приходимо до того, що це замовлення AD, так? Ін, що б то також різний. Доходимо до того, що це е, просто в одного замовлення е, там різні просто товари. Тобто, це насправді не наприклад. Ну, це такий простенький приклад Просто. Так, добре, тоді ми е, дивимося valіді. Е, так. В'юшка Validite. А, давайте запустимо її. Що она нам покаже? Ага. Супер. Дивіться. Тут ми створюємо так само, указуємо таблицю, вказуємо, яке поле там атрибут і яке рул. Наприклад, ROV ID повинно бути більше одного. Якщо це ордер дейт, то там 2000 рік якийсь. Да? Наприклад, якщо це ship date, то він не може бути менше, ніж дата замовлення. Так? Ну і тут то, подібні. пішли. І от ми бачимо, що наприклад, що ми бачимо? Бачимо, що там, де 0, то це інвалід, тобто це з даними все ок. От там, де 1720, то це проблема з даними це проблему я спеціально створив, щоб, щоб показати. От, е, також unit price, да, е, повинен бути, звісно ж, прайс більше 0. Тут е, мінус наш є. Як це зробити, Показую. Як зроблена в'юшка. Е, alter так, new. Все також просто. Нічого складного немає. Що ми беремо? Ми беремо табличку, та яка нас цікавить. Так? Просто пишемо да, це для розуміння. Там ви бачили. Це назва, назва колонки. Більше значення в колонці stj-orders, row-id, ось цей rule, там більше одного. І просто якийсь веном. Якщо там row id більше нуля, то одиничку ставимо, якщо менше нуля. Потім не каунти, а рахуємо суму. Для інвалідних строчок, тобто, майже так само. Ось е тільки умови тут міняємо місцями. І так, в принципі, для всього. Да? Єдине, що там, де, наприклад, дата, то треба не забувати конвертити. А, ну, я конверчу чому, тому що це стейджинг, а там варчар, Да. Тобто, якщо стейджинг є вас не варчар, то ну ваші таблички, якби ви там досліджуєте, так? То цього робити, то цього робити не потрібно. Yeah. А, так, ну а далі все по такому ж принципу. Як ви бачите, що багато чого повторюється, то насправді я жарю, що це можна загнати в але коли у вас є репозиторії, репозиторій, да, то його можна використати і просто а, а, зробити процедуру. І, і, і в процедуру зробити динамічний SQL, І він сам це все буде. Все, все саме буде раку. Є питання може. Е, нема питань. якщо хочете, можете в чаті питати, якщо не хочете голосу все прочитаємо. Так, е вивідіть. Також покажу зараз на Power е BI. Тобто, BI це також. Ви можете не BI, ви можете клітки, ви можете лукер вибрати. Тобто, люба будь-яка тула BI. Йдіте просто візуально все видно. Ну, я отак от це розробив, да? тобто. От ви зранку прийшли, наприклад, глянули швиденько. Можна взагалі все об'єднати і зробити на одному на одному дешборді все. сайті. Ви, ви просто бачите, да? А якщо ви там дата-стюарт або дата-менеджер, взагалі зранку пройшли і все видно. Да? Тобто, Видно, що є 1763 строчки, які... Невалідні, так? Тобто треба приймати якесь рішення. Сюди класу, але чек і видно вже, да? ага, Табличка така-та, колонка така, та ага, rule такий, -та. і от 1720 строчок інвалідних. Ось. класно ви не сюди. Показує нам також, що це гас: Stagio Orders, Unit Price більше нуля. До речі, я там же ж зробив апдейт. То ми можемо побачити, що. маємо ще. Ну, тут значення змінилось, насправді, трошки менше стало ну, в, в продуктах. Так, стоп-шеринг, йдемо знову. В студію. Там хтось руку піднімав. Можна питання, мабуть, є. Так, далі, Далі, наприклад, consistency. Дивимося consistency. А, до речі, закінчити треба. з... нас спеціально, якщо бачите, то прайс робив. Прайс мінус 2 зробив. Тобто, спеціально зробив помилку, щоб її показати, як вона працює. Так. Так, так. Е... Наступне, це у нас uh, consistency. Consistency. А можемо тут просто Так. Execute. Uh, дивіться, як воно працює. Просто беремо uh, по наша колоночка, так. Uh, Табличка STG Order, і просто бачимо, що все ще нормально, да? тобто от, розподіл даних от, нормально. А одне от null, да, один. Тобто, тут явно є проблема. Є проблема, і бачимо що h. Тобто, також H, це я також для експерименту хай перейменував на H. Тобто, бачимо, що є проблема. Якщо є проблема, то йдемо в табличку і починаємо будувати запит і просто досліджувати, а в чому проблема. Чи це тут проблема, чи це дані при вводі, чи це при трансформації відбулись дані. Тобто вже досліджуєте і е, цю проблему усуваєте. А сама вюшка виглядає ось так. Є Питання тут. Да, But, чи гарна ідея починати роботу над новим проєктом з Uniquenus Duplicate з імплементацією алертів по всіх далі рус. Ще раз, якщо like, новий проєкт, чи... чи це коректно, чи неправильно? Uh, чи гарна ідея починати роботу над новим проєктом з Uniqueness або duplicate? З імплементації алертів по всім Data quality Rules. Так, ну, а чому б і ні? У вас є все вже готові. Більше того, я вивантажу скрипти, ви самі їх під себе поробите і все. Це ж лемета, ну тобто, ви можете дійсно також підключити на алерти, вона посилає смс-ку, куди хочете вам пошли, але там, чи, чи email, на email і і так далі. Тобто. Аптую уже, І, але ну ясно, що от, от такі прості, так, да, казалось би, все, все там 4-5 в'юшок можуть полегшити ваше життя. Тобто, я навпаки я раджу це зробити. І відповів? Так, да, пишуть, що так. Добре. Так, це наша консістенці показує, да, що ми робили. Ну, Утруди ми беремо да, об'єкт, який нас цікавить, табличку беремо поле, яке нас цікавить, так. І далі, от, ну, бачите, воно все, все далі йде аналогічно насправді. Тому це легко легко в цьому розібратись і під, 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 підлаштувати, підлаштувати під ваш проєкт. Я думаю, ну, що тут розглядати. Тут воно все однаково йде, у вас буде все на руках подивитесь. Єдине, що нема скрипта, то це e-currenці нема скриптів, тому що там важко, там очима, і. Ну так, да, якщо там дивиться, якщо там буде щось системно у вас, да, от якісь системні помилки, тоді ви можете уже під e спеціально зробити там Чи процедуру, чи в'юшку, да, тобто якийсь скрипт певний, і відсліджувати саме, саме е, цю помилку. Ось так. так, так. так. А, я перепрошую, Олександр, а, а я щось не дуже зрозуміло ваше питання. Тут пише питання стосовно доступу до запису і презентації і скриптів. Тобто це стосується всього. цього? Доступ до не, ну, звісно, буде доступ. Ну, вибачте, що може я так це сказав, тому що можливо, ви саме на селект, тільки. У вас є доступ лише на селект. А... Тоді, як мінімум, можна створити схему. Ну, як створити, ви можете попросити в data, там, хто у вас, чи архітект, чи розробник, да? ви, наприклад, з команди BI, да, у вас так тільки населекти є. То ви можете попросити створити схему, да? до якої буде. Нова схема, тобто от як тут DBO, да, у вас буде своя схема. Так, наприклад, монітор на житті, або DQM, Quality DQ Manager, І покажіть, що дивіться, ось все прості скрипти, вони допоможуть нам а, як би, допоможуть нам підтримувати дані. Давайте не дані, а квеліті, тобто якість даних. Давайте, давайте примінимо це. Чому піні? Тому можливо вам відкрити доступ саме до, до тої схеми, ну і там напишете якось так. Тут ще є декілька питань, ми їх лишимо не потім чи зараз. Як з часом у нас? У мене час є. В мене теж є. Так що, як вам буде зручно, зараз відповісти. Так, так. А, я так, да, цена. Окей. Перше питання: чи працюєте з хмарними рішеннями зберігання біг даних? Яка різниця в підході, і чи використовуєте Pandas чи, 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 чи використовуєте пандос чи щось ще? Пандас не використовується. Я скінця не що пандес не використовується, це що ви про Python зараз говорять, так розумію. Ось, не використовую і. Якщо б дати рішення, ну дивіться, я здаю базу. ну Оце вот, базове рішення, да, я показав, це, вот, як воно в авіаціонній моделі, а ви можете все ж майже те саме імплементувати. Де завгодно? Так, <in> наступне <in> питання: як заохотити бізнес до участі? Ну, це, до участі. А саме до спиталу на питання бізнес правил. Ну, це дуже насправді це, це складне питання, а, тому що. Тут треба, не знаю, особливо якийсь підход, це складне питання, тому що бізнес часто, як я відразу сказав, що не довіряє своїм даним. І, наприклад, якщо він великий бізнес, то е, великі департамент, то вони навіть створюють своїх свої, свої дата аналітиків, там вже в них ціла група аналітиків е, в своєму департаменті. І вони що кажуть, що ой, ваші дані, а дайте мені дані з ltp системи Вивантажить мені в Excel, а мої дата-аналітики їх оброблять. Про що це говорить? Це говорить про те, що немає довіри до дата верхаусу чи, чи ще щось. Насправді це біда. Тому що таких департментів в фірмах великих багато, і кожен, от, кожен не довіряє, кожен cp щось тягне, що своє будує. Ось тому підход до бізнесу, ну, це, напевно. Це питання виходить за, за скоби нашої бесіди, я так думаю. Є ще питання? П'ять наразі більше немає. Добре, тоді, э, що у нас ще є? Тобто показав, дата дента дата да В основі лежить, дивіться, кожного вендера там свої Ох ти, Ох ти. вибачте. В кожного вендера своєї таблички, які або таблички, або вюхи, які дивляться на методані. Тому просто можна загуглити, як тут тут використовується. Uh, Information Columns, наприклад. да Просто вводиш, от нас цікавлять таблички, які на стейджинг починаються да і на ну на а І де вони? Ну і просто дивимося, да це допомагає нам зрозуміти наші дані. Uh, на вході в проект я би це радив, uh, іноді це допомагає, тому що. Буває такий бардак. ну, Це допомагає чому, тому що дивіться: ми бачимо бази, да? вона може бути не одна насправді. А, бачимо схему, бачимо назву таблички, назву колонку, колонки, дані таблички. Одинр position, Бачимо це Юней. Тобто, це not null чи да, unable, да. Ви бачите, що все не було. Потім ми дивимося. Ми ж можемо скриптом вибрати ID, там, наприклад, да вибираємо ID. Тобто ми бачимо всі діжки Або там ПК-ІД називають, або Key е, називають. Ми вибрали прям, е, where, там PK, ПК, да, дорівнює ПК. І вибралося, і бачимо: О, ПК, і всі ПК є. Ну нейбл'єс. Тобто, yes. Ну це ж вже. Неправильно, е, да? тобто. Далі, так же саме типи даних. Бачите, що Warchar видно, і що ін там, і так далі. Бачимо от е, довжину поля. Тобто Warchar 100, Warchar да? 30. Ну, орієнтації немає. Ну і інші дані про. Оце якраз для датапроп файлів я сказав, да. Отакого роду табличка. А Юха да, нам може допомогти в наших проєктах. Нічого, в принципі, складного. Так, я повернуся до слайду. У нас останній. Ось так. Де він. Так. Так, це ми де ми, ми дійшли так, тебе просто без uh, практиці, да? От uh, що я би порадив? Да? Порадив би, щоб у вас було uh, одне джерело даних правди, тобто єдине джерело, якому довіряє весь бізнес, да, при залежності від uh, uh, департамента. Це може бути дата Вархаус, якщо мені Це може бути одна система, наприклад, ЄФІ бізнесу да? старий CRM, новий CRM, ще якісь системи. Тобто бізнес повинен зібратися і yeah. домовити, що ось ця система номер там, чи А, система А, да, там, чи номер один, система ОЦ, значить, single source of teath. Всі, ну, якби. Всі інші системи да, вже читають з неї даних, там довідники за основу беруть з тої системи і, і так далі і тому подібне. Далі робимо висновки. Якщо є помилки, то робимо висновки, де взялися ці помилки, як їх вирішувати. Наприклад, навіть скепти зберігаємо для вирішення, це полегшать потім. Полегше там в життях, полегше там робота. Далі. Досліджуємо, продовжуємо досліджувати, саме оцінювати дані. Це така робота на дхок. Це повинно бути на регулярній основі, якщо ми хочемо, щоб дійсно наші дані були якісні. Впроваджуємо data governance. Ну, це важке питання насправді не для Data інженерів. Це більше до бізнесу. Якщо є на це гроші, якщо є бажання і, і так далі. Далі, цікаво, ну, це також до бізнесу. Автоматичний ввод даних. Тобто, поменше, щоб вводили дані е, руками, поменше, щоб бізнес юзав. Excel-таблички для вводу даних. Excel-таблички, можливо, там якісь інші а, таблички, тобто Google Docs і, і, і так далі. А, якщо це можливо, якщо це вибір зі списка, щоб це не писали руками. Це потрібно, щоб саме списка краще вибрали, а, тоді дані будуть чи більш чисті. І далі, от. 100%. Тут питання я від Олександра: чи були у вас на проектах до чи були на проектах допустимі рівні відхилень і втрат даних, і який їм був відсоток О, чи е, відхилення? Відхилення? Ну звісно, що було. Це вже далі дає. Я, я це не, не взяв сьогодні, тому що це більше. Я думаю, що це для QA навіть більше. Там є відхилення 10%, 80% і, і, і так далі. Ну, яке може бути відхилення, якщо це довідник, там, я не знаю, клієнтів і ім'я повинно бути. Тобто, як ми можемо, я не знаю, як ми можемо приймати рішення, якщо, якщо наприклад, не нас на CRM-система, тобто там клієнти є, та, і ми робимо. Розсилку, наприклад, там з днем народженням, а день народження не заповнений. ну тобто тобто як можна тобто, Отей відсоток просто треба викинути і або не використовувати, де не це поле, або налаштувати так систему, щоб дійсно вже заповнювали поле. Тому бажано, щоб дані якість даних була ну певних даних, да самі, -самі важливі для бізнесу. Дані повинно заповнювати на 100% і ці дані повинні бути якісні. Як ми можемо говорити про от, я ж думаю, що у вас те саме, що і в мене було, коли хтось, якась фірма, присилає на один телефон і на інший телефон просила якусь пропозицію. Тобто, про що це говорить? Про те, що два телефони, вони не зв'язані. А тепер ви подумайте про клієнта, скільки він мільйонів потратив на цю акцію а, в межах теж самої України, да і я так розіслав всім, хоча мог би обмежитись, прислати на один телефон. Ну, отак і виникають е кости, так кости ростуть і от, е 41%, як бачення, дослідження. Тому є, дивіться, далі там буде е референси, і в референсах там от е вся інформація, яку я використав. І більше інформації. І там якраз є. А, по Там формули цілі, що ви казали, по допуску. Скільки процентів даних якісних і неякісних. Відповів? Так, да, Олександр, почув. Ну, хоч трошки. Добре. Дивіться, і от створення начебто просте от створення data Dictionary, тобто єдиного дікшене, dictionary, єдиного Dictionary в організації. Начебто просте питання, але от коли, коли це ж кажуть багато департментів, то це важко зробити. Для одних, особливо коли економічні формули, наприклад. Наприклад, бултера, для них це дохід це одне, а для економістів дохід це вже друге, а домовитись дуже важко. От. Тобто, і знову клієнт. є є клієнт, є кастомер, є внутрішній клієнт, є зовнішній клієнт і для Go-to-Market Team клієнт це одне означає. А для, наприклад, Дивіться, яскравий приклад, що таке ДМ. Ну, для мене це Data Management, А от я стикнувся, що для інших департамент ДМ це delivery Manager. От вам приклад Да? Але якщо ви доб'єтеся і на, на своїх проєктах, щоб от, в бізнесі створили єдиний дікшенері, то це дуже круто. Тоді воно, якби, не буде путатися не в формулах, не в визначеннях і, і, і так далі. А є питання? Так, є. Чи окремо у вас немає дата Quality engineering практика? Е, ще раз. Чи Є окремо у вас дата Quality engineering практика? У мене? Ну... Биш, а окремо у вас немає data коліт інженерів практики? Я Можна дуже я... пояснити, я маю навіть взагалі в, в компанії. Uh, а, що в компанії чи є Data College інженера, ну о такого плану? No, так. uh, ну, в принципі, так. Ну, в нас є. Є, ну, Це під певний проєкт, коли... під певні проєкти набирають дата коледж інженерів. Ось, але ну, дивіться, я не Data Quality саме інженер, Просто це тема. Чому я створив? Ну, чому я захотів з цією темою поговорити? Вона. Ну, дослідження, ви ж бачили, так? Да? Ну, як на мене, то кричуще, тому що дата кваліті страдає, а ми чуємо. Dataколіті ми не чуємо, ми чуємо AI. AI, AI, а яке ж AI, якщо з якістю даних проблема? От в кого якість класна, тоді можна і про ML говорити, про AI, і, і так далі. Можна Data-Driven організацію робити. Але коли немає якості, ну, про, про що мова? Ось це перше. І друге, скажу, що е, за свої роки було багато в мене е, технічних інтерв'ю. Ну, до мене люди приходили, до я проводив. І... Але забудьте, що як у вас в DTQ е, менеджмент, як ви вирішуєте питання на своїх проєктах, то люди або мовчать, або от, ну, там є проблема, ми боремося. Тобто, ну це ad hoc. Вирішують питання ad hoc. Виходить, що нема системи. І це ну, це проблема. От, Тому, як мінімум, я хочу, щоб. Є референси, будь ласка, ну, в кінці, да, читайте, і все ж таке скрипти є. То впроваджуйте в своїх проєктах дану практику. Так. У мене може Ще Є ставати. одне питання. Yeah. А, наскільки пов'язані процеси забезпечення дата кволіці і дата security? Чи є сенс? заради деточок Юрічі уникати організації uh, DWH готових вирішувати в Adhoc. Security, як а, заради, ще раз, заради Data Quality, а поступити... Ні, hey, я <говориш> uh, зовсім навпаки, я uh, вибачаюсь, я uh, втрачаюсь. Встречаю, uh, вопрос в том, вот ради обеспечения, а, скажем, высочайшего уровня Data Security, uh -huh. то есть организация Data Quality таким чином, что ради дата Security мы начинаем, ну вот, ну прям вот настолько всего бояться, вот боязни организации каких-то дата уже готовых, там, TGB query и так далее, а все Uh, ставить на рельсы вот ad hoc то есть все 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 процессы делать какими-то кастомными. Насколько вот вот эта uh, цепка, да, вот data security quality, которая уже на уровне паранойи, насколько это вообще, ну, может для бизнеса иметь смысл или это все-таки пуста и и все-таки uh, хорошая организация, хороший data warehouse, он все равно это правильнее и это лучше для бизнеса. Вот в этом вопрос. Mm. Ну, no, туфта. Це не туфта. і це ж якраз для для Warehouse потрібно. Тобто, якщо у вас дивіться, якщо у вас там два, три десяток джерел даних, то у вас в будь-якому випадку будуть проблема. Як мінімум буде проблема, що або не узгоджені, А раз не узгоджені неузгоджены в компанії, то а, в одного... Там такий довідник з типами, типами. клієнтів другого ну, департаменту, другий. А, а якщо це якісь клієнти, ну беремо сорс за якогось клієнта, да? так? То есть клієнт. Да. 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 У нього третій, а тоді ти сидиш думаєш, а як же їх я, я, Як мечник провести? Тобто. Ти, мавірно, все-таки. То есть security должно быть на каком-то. Разумному рівні, да, не Ні, не на... не, ну, security це security, це питання security, а data quality — це data quality, це якість даних. Просто як ми можемо тоді рішення прийняти, якщо в нас data дотакволіті. Quality... Ну так. Да, ну от зіткнувся з okay. таким вот процесом, да, коли data quality в стані, состоянні да, на проєкті просто ужас-ужас. мощное лобби от Department of Data Security, которое просто не дает развить и не дает починить Data Quality, не дает автоматизировать, не дает вот все эти Data Quality Rules имплементировать да, грамотно. Потому что настолько мощный идет лобби Data Security, параллельный да, процесс, что вот прям вот нельзя, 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 нельзя. Вот, вот. И поэтому вот получается, что вот в питании было, вот я еще и ясную, и такие best Uh, вот, Паралелювання дата quality процесів для забезпечення гарних data security процесів одночасно. Вот, наскільки це вообще достижимо на практиці? Це ну, питання тут. Це ж як у нас, якщо велика організація, батл вот департаментів, тут якраз кого колобі, то її правий баланс. На жаль. Так, да, дякую. Так, да, якось так. Так, ну ми пройшли до Самері. Замість Самері, що можу сказати? що Як ви побачили, що Data Quality все ж таки важлива річ, я думаю. Нам в цьому можуть допомогти і Dimension, їх небагато. Насправді, ми шість розібрали, насправді їх більше, там до десятка. Всіх або всі, або більшість можна автоматизувати і таким чином покращити дані, тому. тому я бажаю, щоб всіх якість даних була на належному рівні. І від цього тільки бенефіт бізнесу підвищиться. Да, і зараз час питань, я думаю. Тут ще було питання від Олександра: чи не простіше відштовхує від міжнародних стандартів обліку як uh, довідники при Data Warehouse? Я думаю, що це до попереднього. Довідники. А що мається на увазі? Ну, дивіться, у кожного бізнесу свій довідник. Якщо марки там автомобілі, це теж може бути довідник в автобізнесі. Беремо там, я не знаю, сільське господарство, там свої довідники. Тобто. Ну, якщо платить. Я мав на увазі, ну якщо щоб та от проблема суварила між департаментами, але всі ж облікова система має бути одинаково, мовно кажучи, той самий предмет описується по міждород... ну, по будь-які і нас і в міжнародній стандарти облікові, і там має бути вага. Там умовно кажучи, ну ознаки одинаково має бути писатися, тому просто забивати зразу. Хлопці, беріть, що тут у вас є стандарти, і то стандарту пишіть довідники, а не видумуйте нічого там, слово. я це не мав на увазі. Ну, Цікава ідея, але ну, якщо ви в великому бізнесі працювали і дебати в це, то а, це дай Бог, щоб домовились і так було. А ви ж розумієте, коли все налажено, то, то воно налажено і хтось не хоче поступатись комусь. Ну, якось отак. Тому так, да, ідею, то, що ви підняли, це нормальна ідея. Якщо, да, якщо ми взагалі говоримо про економічні показники, то так. Але в бізнесі все одно починають вигадувати щось своє. І все залежить від специфіки бізнесу. Дякую. Чи є в когось ще питання? Пишіть, або задавайте так. Може, у якісь якимись враженнями хочете поділитися. Теж будемо раді фідбеку. Так. Наталя поділилася чимось. Ага. Микола, ти набагато краще вам глянути, що це, бо я не вміжусь. Що, а глянути, що це за... Так, security. Security, це рівні. Intelligent.

Можна питання? Yeah. А скажіть, ну це таке риторичне питання. Які ознаки проєкту, за які ви б не бралися? Зразу по, по, по якості? Зразу подивилися і сказав, що це вже це простіше переробити, ніж е, по часу? Ну, в мене навпаки, це не риторичне питання, в мене навпаки. Тобто я одно ну, зайшов, подивився і дійсно бачу, що коли там після індусів багато ну я бачу, що є робота, є таке велике поле для роботи. от, І це класно, ну як класно. Класно, тому що є робота, є над чим попрацювати. Там і питання перформансу, якості даних і так далі, і тому подібне. Гірше, коли ну як коли ти дивишся, що все класно. А що ну, ну, Знову ж таки, проект проєкту то, то... Це якщо я говорю за існуючий проєкт, ти заходиш на існуючий проєкт. А якщо новий проєкт, то це завжди цікаво. Відповів. Так. Олександр, чи відповів на ваші питання? Так, пише так, супер. Yes. Ось ще хочу щось запитати. Є унікальна можливість зараз це зробити, якщо в когось ще лишилось якісь, хтось може щось не зрозуміє. Чи хоче уточнити? You're welcome. Окей. Okay. В принципі, тут під час було дуже багато у нас неслось, бо ви так сказали, що ми одразу будете нас відповідати. Люди по дуже багато задавали питань вже. Так. А, до, до речі, ось референс. Вони, я думаю, що презентація ж буде поширена. По ось тут референс, насправді їх. Багато інформації можна почитать. Почитать там курс пройти і так далее.